Один на всю область. У Дніпрі відкрився центр довгострокового проживання для переселенців. Жити у ньому можна безоплатно кілька років поспіль. Хто саме може заселитися до центру та які додаткові послуги у ньому надають, розповість наша Ніколь Савченко. Саме тут на найближчі 5 років знайдуть нову домівку переселенці з різних куточків України. На першому поверсі проживатимуть люди з інвалідністю, на другому – багатодітні родини. Серед мешканців центру – Юрій зі своєю 70-річною мамою Марією Іванівною. От тут я проживаю, тут ми з мамою живемо, тут у нас кладовка, тут такий, можна сказати, обідній робочий стіл, тумбочка, шкаф. Юра та Марія Іванівна приїхали до Дніпра з міста Новодружеськ, що на Луганщині. З власного дому сім'ю вигнали ворожі снаряди. Повертатись їм більше нікуди. Там просто мрак. Раза три десь в область нашого дому прилітала. Окон нету, під'їзди, двері вивалені. Там, ну не знаю, як насчет мародерства, насчет этого как бы нічого не уточняли. А, ну, вроді би поки стоїть самі стіни. Криша побитая, звісно, да, осколками. Окна вилетіли. По сусідству з Юрієм живе подружжя з дітками. Родина села Павлівка, що на Донеччині. Це наша кімната. Здесь вот двухэтажная кровать для наших деток. Тут нам подарили нижний этаж, это девочки наши, второй этаж Мишин, нашего старшенького сыночка. Зараз малеча бавиться іграшками у затишній кімнаті. А ще донедавна разом з мамою та татом ховалися по підвалах. Родина пережила жахи окупації. У ній вони пробули 4 місяці. Саме ж село росіяни стерли з лиця землі, розповідає Анастасія. У чоловіка епілепсія з частими судинними приступами. І чоловік отримав поранення в селі під час окупації. У нього був осколок в голові, він народився в рубашці, як кажуть, промивали собачими мазями зоотехнії. Наші медпомощі ніякої не було, вони нічого не привозили. Саме для таких, як Анастасія і Юра, для людей, які залишились без домівки, і був створений цей центр. Проживання у ньому безоплатне. Мешканці сплачують лише за комунальні послуги. На оренду гроші шукають благодійники. Саме вони й ініціювали цей проєкт. Говорять, було непросто. Зіткнулися з тотальною зневірою, браком коштів, недовірою партнерів та складнощами у пошуку будівлі. Будівля стояла 10 років. Двір, який ви зараз бачите, то були джунглі, там взагалі нічого, зайти було неможливо. Всі комунікації тут нові. Ми починали якісь роботи, і коли починали роботи, вилазили ще роботи, стіни рушились. Ну, було важко. Тобто спецефектів тут було дуже-дуже багато. У планах благодійників – дооблаштувати подвір'я, зробити зону барбекю, встановити спортивні турніки для діток та розбити грядку для мами Юри, про яку так мріє жінка. А вже у центрі діє коворкінг. Тут дорослі опановують нові професії та отримують консультації з відкриття власної справи. А малеча розважається та навчається. Придбали для них зручний диван, пуфи, килимок, на якому зручно гратися, столи, стульчики для їх навчання. У центрі можуть жити до 50 людей, але є умови. Майбутній мешканець повинен пройти обов'язкове медичне обстеження, а під час проживання у центрі – навчатися або працювати. Аби людина змогла стати на ноги та за 5 років самостійно знайти собі житло. Поки що проєкт «Один на Дніпропетровщину». Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».